Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день обіймів. Такий простий, але надзвичайно важливий у нашому житті жест. Зараз важко сказати, хто став автором свята. Швидше за все, це були студенти. У кінці першого місяця зими вони стали обіймати один одного без будь-якого підтексту. Вважається, що в цей день отримати свою порцію приємностей може навіть стороння вам людина. Мукачівці кажуть, стараються щодня обіймати своїх близьких та рідних. Стараюся з дітьми, батька. Плем'яник, я люблю, я не можу без того, щоб до мене прийшли мої любимі, щоб я їх не обняла, не поцілювала. Ну, десь три рази на день, дивлячись коли. А от кого найбільше любите обіймати? Друзі, мама. За своєрідним повір'ям, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Існують і наукові обґрунтування корисності обіймів. Доброзичливі дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, підвищують у крові рівень гемоглобіну, а також іншого гормону – окситоцину, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. Любов, тепло, значно. Напевно, вираження своїх емоцій відносно своїх дітей, ну також дружини, що вони є для мене, напевно, самим головнішим в цьому житті. Вченими доведено, що навіть короткочасні обійми допомагають боротися зі стресом. Справді, обійми – це прояв кохання та турботи. А ще це чудовий спосіб боротьби зі стресом. Інколи, просто обійнявши близьку тобі людину, можна допомогти їй, втішити та дати зрозуміти, що вона в цьому світі не самотня. Любов. Любов, теплота, душевна радість, розумієте, ну… Все хороше, все саме приємне для мене означає. Свою любов показувати. Для виживання людині потрібно, щоб її обіймали 4 рази на день, 8 разів для підтримки і 12 для особистого зростання та розвитку, стверджував американський психолог Вірджинія Сатир. Вченими багатьох країн давно доведений факт, що обійми є своєрідним еліксиром молодості та довголіття. Тож обіймайтесь частіше, щоб життя було довгим та позитивним.